тільки у вас тепер, так, є буйвол? Лише у нас перевіряти, не лише. Що, Маруся, ти хочеш стати? Не, ти лінива? Не стаєш? Чи важко за ними доглядати? Ми вже досить давно, вже году 40, як держимо буволо постійно, а так як за корову, обичну корову, доглядати за ними. Те, що капризні, як садоят. А чому, якщо капризні, вирішили саме тримати буйволів? Привикли ми просто, наші родичі держали їх, та й ми. Не знаю, доки будемо їх держати. Може, год-два, та й все тож. Нікому буде держати. Ціни мають великі, як на корови, молоко, коровляче. Ну так, у такому, тому, як 3 літри коровлю, то так літр буволячого коштує. То й давно так було. Ми ще в молочарню носили, а тепер теж так. Коровля тепер 5 має дорогої. Тепер по 20 гривень у нас літр. По 20. А ви продаєте? Продаю маленько на базар, ходжу туди євня міста та ходжу десь туди пораз на тиждень. А от скажіть, чим саме ціне буйволяче молоко? То я знаю, кажу, що воно і лічебне якоїсь, і на малокров'я, у кого малокров'я. І тут приходили до нас із других сел на коклю, що дітей є, кашлють, та тут теж купляли, ходили до нас. Ну так, я знаю. Ми пользуємо так, як обичне коровлю.